У Тернопільській області не залишилося жодного району із показниками рівня захворюваності на коронавірус, які б відповідали зеленій зоні. Уся область – жовта і помаранчева. Бережанський район, самі бережани і Чортків – червоні. Аналізуючи під ситуацію, ми бачимо, що багато районів вже близькими кроками наближаються до червоної зони. Вже за сьогоднішній день переступив межу червоної зони Гусятинський район. Відповідно, у цих регіонах діятимуть певні обмеження. Заборона перевезення, заборона роботи торгово-розважальних центрів, заборона роботи освітніх закладів і також проведення масових, культурно-масових заходів також буде заборонено. І плюс до того, ще всі заборони, які стосуються помаранчевого, жовтого кольорів. Тернопіль, зауважимо, залишається і надалі у помаранчевій зоні.